Мене звати Андрій, мені 27 років. Я був льотчиком Су-25. На початку війни мене збили 27 лютого 2022 року. Потрапив в полон. Після полону пройшов тривале лікування. Зараз поновився і продовжую військову службу. Я 27 лютого був збитий ворожою ракетою під час виконання бойового завдання. На підході до цілі мене зустріла ворожа ракета. Я встиг на щастя катапультуватися, отримав серйозні травми у вигляді перелому обидвох гомілкостопних суглобів, а також компресійного перелому хребта. Водночас з тим я приземлився поруч з ворожими силами, і майже одразу вони підбігли, допитали мене і евакуювали. Евакуювали до міста Сімферополь у Криму. В той же вечір зробили мені первинну операцію для фіксації обидвох гомілок. І далі продовжувався полон з евакуацією в Сімферополь. Мене збила російська ракета на Херсонському напрямку. Ціль була за Антонівським мостом. І якраз не долітаючи до Антонівського мосту, приблизно 8-10 кілометрів, сталося влучання. Моїм завданням було знищити скупчення живої сили та техніки противника разом з моїм веденим. Мій ведений, на щастя, побачив, що по мені був вихід ракети і відвернув завчасно, оскільки він йшов на часовому дистанційному інтервалі позаду мене. Тому це його вберегло, і він зараз продовжує літати, з ним все, на щастя, добре. Коли мене збили, я приземлився, до мене одразу підбігло, наскільки я пам'ятаю, 7 чоловік, бо перше моє було враження – це свіже повітря. Воно було дуже свіжим, тому що в літаку, коли влучила ракета і він горів, був дуже затхлий запах, такий неприємний. Навіть враховуючи, що в мене був апатичний стан, я дуже запам'ятав його і дуже запам'ятав те свіже повітря, яке я більше ніколи не відчував, настільки свіжого повітря. Я побачив потім свій горячий літак і боковим зором побачив, що до мене хтось іде, підняв голову. Це були російські військові. Вони підійшли до мене, обшукали, забрали документи, зброю, особисті деякі речі. Після цього вони почали мене допитувати, але оскільки мені було боляче, я не міг говорити нормально і говорив через крегіт, кричання. І в цей момент їхній командир, я так розумію, сказав комусь з своїх підпорядкованих, щоб мені вкололи знеболювальне. Вони відмовлялися, тому що це заборонено бойовим статутом, використовувати своє знеболювальне для іншого військовослужбовця, оскільки воно видається всього одне. І потім ти просто не зможеш собі надати медичну допомогу. І коли вони почали відмовлятися, той пістолет Макарова, який забрав у мене їх командир, він його перезарядив і почав направляти в сторону своїх з вимогою вколоти, інакше він пристрелить. І сказав, що їм потім видадуть нове. Внаслідок цього вони мені все ж вкололи знеболювальне, це був якийсь потужний наркотик, тому що мене одразу опустив біль. У мене одразу з'явився, як то виразити, стан ейфорії. І тоді вони вже мене почали допитувати, а паралельно з тим, наскільки я розумів по рухам, по відчуттям ззаду, вони щось робили з моїми ногами. Наскільки я вже потім побачив, вони наклали якісь типові шини. І плюс до того на лівій нозі був відкритий перелом, тому вони його там якось трохи зафіксували. Потім вже була первинна операція, на якій вони мені встановили зовнішній апарат фіксації, апарат Елізарова на ліву ногу, і на праву ногу наклали гіпс. З хребтом вони нічого не робили. Вони думали, що в мене взагалі нижня частина відмовила, тому там виконали деякі запобіжні заходи. Але через 3 дня, коли вже зрозуміло стало, що з моїми ногами все нормально, я відчуваю нижню частину, вони їх прибрали, а надалі просто мені робили капельниці з антибіотиками і кололи знеболювальне. Десь приблизно перші 2 тижні. А потім, коли стабілізувався більш-менш стан, просто лежав і очікував. Коли влучила ракета, я втратив короткочасну свідомість.
Після цього, коли я знову прийшов до тями, мене дуже запам'ятався ось цей саме затхлий запах. Він у мене досі стоїть. І ось ці дві різниці – запах до і запах після. Це як наше життя до і після війни повномасштабної. Я пам'ятаю один рух, ось цей все. А далі вже на землі. В полоні я пробув трохи менше 2 місяців. Тобто мене полонили 27.02 і звільнили по обміну 19.04 цього ж року. В основному були допити по заздалегідь заготовленим фразам, і вони в основному всі повторювались. Куди летів, для чого летів, які літаки є, командний склад, бригади, ескадрилії. Загальні військові питання. Все, що їх цікавило. Про родини питали, чому воював, проти них питали. 26 или 27 февраля, я уже не помню точно, была поставлена очередная задача. Я полетел бомбить Антоновский мост. Ну, не бомбить, а стрелять с него ракетами. При подлете к цели по мне была пущена ракета. Уйти я от нее не смог. Она по мне попала. Мама, папа, я вас очень сильно люблю, я живой. Не переживайте, на связь не выходил, потому что, как видите, прыгнул. Лікарі ставилися до мене як лікарі. Тобто, вони виконували свою клятву Гіппократа, вони там намагалися щось зробити, можливо, їм навіть палки в колеса вставляли, щоб вони навпаки нічого не робили. Проте деяким нашим хлопцям зробили операції. Хоча я з ними спілкувався після того, що начебто переробляли ще в Україні, після того, що вони зробили. Мені теж хотіли робити операції, навіть возили в Севастополь на комп'ютерну томографію. Хоча, знову ж, Сімферополь, обласний центр Криму, обласний центр. І вони не можуть там мені КТ зробити, вони везуть мене в Севастополь його робити. Таке собі. Відношення, спілкувалися як з військовополоненими, тобто. Я не скажу, що вони не хотіли нам надавати медичну допомогу, але не дуже хотіли її надавати. Саме пілотів зі мною в тому місці, де я був, не було, але був один бортовий механік з вертольоту Мі-8. Вони летіли на евакуацію до міста Мелітополь, їх збили вночі. Він вилетів через передній блістер і залишився єдиний виживший. Його поміняли незабаром після мене, десь через тиждень. Один раз Генерального штабу їхнього Генерального штабу приїжджали на допит. Вони не представлялися, але нам сказали, що вони з Генерального штабу. І коли вони спілкувалися зі мною, вони сказали, ти льотчик, офіцер, батьки знають. Я сказав, що ні, не знають, і вони дали мені зателефонувати свого номера до тата. Я зателефонував татові, сказав, що зі мною все добре, я в полоні, скоро повернуся. Хотілося побачити, обняти, і якось надало наснаги то, що ще не все втрачено, що життя не закінчилось, це тимчасові складнощі, все буде добре. Лично мое мнение, если бы не было никаких этих стремлений в ЕС, в НАТО, то мы бы так и продолжали жить дружным народом. Опять же, приведу пример то, что я тут единственный из вооруженных сил Украины лежал в палате с ребятами с России, и у них отношение было ко мне нормальное. Они говорят, что мы все славянский народ, что мы все свои. Я хотел бы сказать еще, что до того момента, как меня сбили еще моих товарищей. Я не знаю, возможно, они не катапультировались из-за того же, из-за чего я не хотел сначала прыгать, что боялись, что их сразу же убьют, растерзают, будут допрашивать. Меня ни разу не допрашивали. Это первый раз, что меня снимают на камеру, просят рассказать, как оно все было. Ребята, лучше катапультируй, жизнь превыше всего. Коли я говорив на відео про те, що ми з ними один народ, і що якби ми не хотіли в НАТО і ЄС, то все було б добре. Дивіться, зі мною стоїть людина в цивільному, у нього пістолет справа на ремені. Я після операції, це був перший день після операції, ранок,
Мені складно було взагалі щось говорити, в принципі. Там, я думаю, на відео це теж було добре видно, що я не дуже в свіжому вигляді. І, ну, звичайно, я скажу те, що їм треба сказати. Вони, ну, тобто, я не знаю, що він буде робити, якщо я, не дай Бог, скажу щось проти них. Для мене було тоді основним це зберегти своє життя. Ну, так, я згоден. Можливо, це було некоректно по відношенню до українців, проте нехай кожен українець тоді спробує, який вважає, що це некоректно, нехай спробує сказати по-іншому в полоні. Прийшов на службу в бригаду, грубо кажучи, на початку 21-го року і встиг політати в бригаді всього рік, ну, рік з чимось. Наша бригада базувалася в місті Миколаїв, вона одна єдина в Україні, в якій базується саме штурмова авіація, літаки Су-25. І я знав, що я туди попаду ще після 3-го курсу. У нас після 3-го курсу відбувся розподіл по типам авіації, винищувально-штурмова. І я тоді знав і хотів, що я хочу саме на штурмову авіацію. Тому що мені подобається більше літати ближче до землі, ну, для мене це якийсь драйв. І я знав, що вони будуть літати саме понижче. Су-25 – це літак-штурмовик. По НАТО вони називаються Фрокфут, жаб'яча лапка. У нас його називали Грак або Розчоска ще іноді. Ну, через його типові точки підвіски, які виглядають як розчоска. Це доволі потужний літачок. Він броньований, що саме важливе. Мені здається, що це в деякому сенсі мені навіть допомогло після влучання ракети, саме броньованість цього літака. Що він витримав і ще навіть певний час був на льоту. У нього дуже великі можливості, проте слід враховувати, що ці можливості були передбачені на рік його створення. Ну, тобто це були далекі 70-ті роки. Проте ми витискали з нього максимум. Він взагалі може літати до висоти 7000 метрів. Це обумовлено негерметичністю кабіни і тим, що кисневе обладнання розраховано от саме до такої висоти. Але по війні, ну, піднятися вище там 200-300 метрів, особливо безпосередньо ближче до лінії бойових дій, це було прирівняно самогубству. Тому ми літали дуже низько. Це висота 5, 10, 15 метрів, кромки дерев. Часто таке було, що по полям летиш, перескакуєш ті дерева, опускаєшся далі, дроти. Бувало таке, особливо на початку, особисто бачив, як привозили в нішах шасі там гілки дерев, дроти намотувались на кіль. Ну, тобто витискали все можливо. І плюс ще до того я якраз тільки напередодні почав отримувати, напередодні повномасштабного вторгнення, почав отримувати допуска, в принципі, до ведення бойових дій. Ну і 25 лютого, коли був перший бойовий виліт зранку, я на цей виліт викликався сам. Треба сходити на північний напрямок за Київ. Ну, а я розумію, що в мене там вся сім'я, окрім дівчини. Дівчина була в Миколаєві. Хоча було дуже страшно, прям неймовірно. Після того, як викликався, нам уже поставили задачі. Я розумів, що вороття назад нема. Проте все одно такі думки в голові мількали. Може підійти попросити когось, щоб замість мене полетів. Але вони промількали, і я одразу їх притуплював. Говорив собі, ну, типу, це мені треба, це не комусь треба. З Геннадієм Васильовичем, героєм України, полковником Мотиляком, він був у нас командиром ескадрилії, і якраз коли я викликався, ну, в цей вечір, коли нас питали, саме він був перший, хто викликався, а я зразу за ним, ну, тому що мені якось додавало впевненості те, що я можу полетіти з командиром ескадрилії. З доволі досвідченою людиною, яка приймала участь якраз ще в АТО і ООС. І на ранок, коли ми вже збиралися летіти, у нього, мені здається, було якесь перечуття. Тобто мандраж і в мене був страх, що це, можливо, дорога в один кінець. Але
Йому, ну, він, в принципі, досвідчений льотчик, а я тоді, ну, я ж говорю, тільки рік політав. І я вже за 40 хвилин до виліту хотів іти до літака, готуватись до виліту. Я кажу: ну що, Васильович, підемо? Він каже: Андрюх, давай ще 5 хвилин полежимо. Ну, давайте. А я ходжу, не можу зупинитись на місці, мене нервоз такий. А він лежить, просто лежить. На ньому обличчя взагалі нема. Я йому кажу: що, Васильович, ідемо? Каже: давай ще 5 хвилинок і вже точно йдемо. Тут уже півгодини до виліта лишається. Я кажу: Васильович, треба йти. Каже: да, давай, Андрюха, пойдемо. Ми встаємо, починаємо йти до літаків. У мене ноги взагалі не несуть, вони ватні. Я, як зараз пам'ятаю, ну, просто от такі якісь відчуття суміжні, ти йдеш туди і все, і в тебе думки проминають, те, що все, ти не повернешся, там прощаєшся умовно з усіма в голові. Проте потім, коли ми вже сіли в літаки безпосередньо, ну, коли проговорили там завдання, що як, він сказав: не переживай, лети чітко по мені, відпрацюємо, все буде чітко. Окей. Ми сідаємо в літаки, в мене всі думки уходять, закривають ліхтар, в мене є тільки ціль, в мене є задача, в мене вже нема мандражу. Ми запустилися, порулили, я за ним. Злетіли, ми летіли з центру України аж туди на північ. Це було близь білоруського кордону, там річка Тетерів протікає, нам треба було зруйнувати переправу через цю річку. Коли злетіли, були ще сутінки невеликі зранку. Ми полетіли трохи вище, десь так, висота метрів 50 до 100. І він навіть тоді слідкував за мною, ми підлітали до радіовишки. Він каже: Андрюха, дивись, там по твоєму боку радіовишка, обійди її трохи. Тобто він, враховуючи те, що ми летимо на бойове завдання, він не забував про мене, він дивився за мною. Ми дуже довго летіли над Дніпром, аж до самого Києва. Підлітаючи до Києва, побачив, що там такі відблиски сонця. Ну, але я тоді не розумів, що то відблиски сонця. Я побачив, що якісь вогники по всьому Києву. Я йому кажу: жесть, Васильович, Київ горить. Він каже: да, жесть. А потім ми пролітаємо трохи, ми відвернули на лівий берег Києва, щоб облетіти, не по центру. І він каже: Андрюха, все нормально, каже, це сонце відблискує. А воно якраз сонечко вставало збоку. Я такий: все чітко. Ми пролітаємо Дніпро по діагоналі, туди ближче до Димира. І тільки ми долітаємо до берегової черти, як я чую, що Геннадій Васильович каже по радіо: «Істребитель за захват». Я кажу: звідки? Каже: справа 20. І проходить буквально 7-8 секунд, як з літака йдуть іскри. Я встиг тільки відвернути вправо, повернувся назад на бойовий курс. Я подивився в дзеркало заднє. Я не бачив ні парашута, ні літака, нічого не бачив. Я бачив тільки димок в полі. І я бачив, що ми якраз летіли, і тут буквально під нами була Глибівка. І от в момент, коли в нього влучила ракета, чому я відвернув? Тому що він теж підвернув на мій бік. Ну, тобто, я міг в нього просто втаранитись. Я через це теж відвернув і далі вже не бачив. Я встиг тільки повернутися на бойовий курс і побачити в дзеркало заднього виду, що димок іде з лісу. Парашуту не бачив. У мене вже тоді були такі погані відчуття. Ще плюс до того, весь час, що ми летіли, в мене не працювала станція попередження опромінення. Це спеціальний засіб для визначення, коли тебе беруть в захват. Коли тебе супроводжують, беруть в захват, тобто він приймає радіохвилі, які відправляються на нас. Якщо його збили, наступно зараз по мені прийде. Я телефон достав з-під планшета. Планшет – це наколінний планшет льотчика, там ми записи робимо олівцем. Я достаю телефон, кладу його собі в демісезонну куртку, защьобую, думаю, на випадок, якщо зіб'ють, то щоб в мене був зв'язок. І рукою одною берусь. Зазвичай ми її тримаємо на ручці керування двигуном, а я взявся за ручки катапультування. І отак і пролетів десь хвилину. А хвилина на такій швидкості – це десь 10 кілометрів. І я розумію, що я лечу далі прямо в напрямку цілі, і я так скоро в Білорусь прилечу. Я такий сам себе навіть похлопав трохи. Остепенись.
Достав назад телефон, включив навігацію, визначив ціль, а я якраз вже підлітав, мені всього 20 кілометрів залишалось. А погода була прям дуже жахлива. Ми летіли буквально в проміжку такому 30 метрів. Це тобто верхні кромки дерев і нижній край хмар. В хмари ми заходити не можемо, тому що там ми не бачимо, куди летимо, можемо зустріти високовольтні проводи, наприклад, або якісь вишки. І я розумів, що я в цьому тумані не побачу. Ну, я вперед бачив максимум метрів 500. Я просто не побачу міст, і я не встигну зреагувати. А якщо і побачу, то коли пущу ракети по ньому, я просто залечу в свої ж уламки. Тому я прийняв рішення, знаючи балістичну траєкторію польоту, я прийняв рішення спрацювати з кабрування по цьому мосту. Я так і зробив, і наскільки знаю, потім з даних розвідки, і навіть в телеграм-каналі бачив, цей міст зруйнований. Не знаю, яким це чудом сталося, і я взагалі це зробив чи не я. Проте саме та ціль, на яку ми йшли, я після прильоту вже побачив, що він зруйнований. Я почав відвертати, падати вниз, і в мене якраз от в цей момент, коли я почав падати вниз, почала активно працювати та сама станція попередження опромінення. Тобто мене почали брати в захват і опромінювати. Тоді теж з'явився невеликий страх, але я розумів, що в мене хоча б станція працює. То я почав маневрувати, згадувати все, чому нас навчали. Мені треба було зробити, щоб моя швидкість зближення з ними була, бажано дорівнювала нулю, але була мінімальна. І тому я почав крутити стандартні змійки. І це допомагало, воно зривало захвати, дійсно. Коли мене брали в захват, я почав закручувати, воно зривало захват. Як я назад уже летів, ми перед вилітом уточнили у нашого командування на аеродромі до заправки, на якій ми маємо сісти. Знають, що ми будемо до них сідати, дозаправлятись? Він каже, так, всіх попереджено. Є навіть фотографія після цього бойового виліту, її зробив Андрій Пільщиков, Джус. Він мені її потім надіслав. Каже, в мене є архів. Я коли зарулив, і це Андрюха же каже, тут по тобі такі салюти, каже, були, по тобі з усього, чого можна, каже, стріляли. Автомати, там, снайперські. Каже, добре, що вони стріляти не вміють. Нічого не попало в мене, все було добре. І мене дозаправили, навіть дали ще озброєння додаткове, якого нам не вистачало. І я полетів назад на аеродром виліту, з якого я злітав. І там вже доповів по результатам виконання завдання. Тільки вийшов з літака, одразу розплакався, як би то не звучало. В літаку я собі не дозволяв, навіть коли сів на аеродром до заправки, я собі цього не дозволяв. А от тільки коли я вже вийшов там, звідки я прийшов, там я вже все, я вже дав волю емоціям, так сказати. У мене пішли сльози. Я розумів, що я втратив командира, що я його більше не побачу. Доповів про це все і попросився в цей день більше вильотів не робити у зв'язку з ніяким морально-психологічним станом. Ближче до вечора мене вже попросили перебазувати літаки на інший аеродром. І я сказав, так, без питань, давайте. Це ж перебазування просто. Ми перебазували, сіли на іншому аеродромі. Ну і там нам сказали, що ми з нього продовжимо далі працювати. І отак на наступний день, 26 лютого, в мене були другий і третій бойові виліти. І один з цих бойових вилітів, це якраз був перший бойовий в цей день. Я тоді випустив 3 ракети С-25, четверта в мене не вийшла, або я недостатньо довго тримав бойову кнопку. Працювали взагалі не так, як книжка пише, а працювали чисто на якомусь досвіді, який встигли набути за той короткий час, що в нас був. Але, незважаючи навіть на це, я вийшов на доволі невелику висоту. Я ще тоді прикалувався, коли прилетів. Тому, хто нас відправляв, кажу, Геннадійович, дозвольте, кажу, розписати собі атаку наземної цілі з дуже маловисотного бойового розвороту. Ми посміялись, то таке відхилення. Я вийшов, на доволі невисоку точку, по мені тоді спрацювала ПЗРК, не знаю, наша, не наша, знаю просто, що був вибух біля мене. На той момент я не знав, що це по мені щось працювало, я просто побачив якийсь блим, мене літачок трухануло, але плюс до того я дуже його затягував, тобто це могла просто піти тряска на ручку від того, що дуже велике перевантаження. Я кинув швидкий погляд на параметри роботи двигуна, вони були в нормі.
Я одразу почав шукати в приціл цей міст. В принципі, я його зразу побачив, навів крапочку, дочекався дальності пуску дозволеної і пустив ракети, а потім побачив, що міст дуже швидко на мене набігає. Тому відпустив гашетку, почав виводити з атаки. Я втік, сів, доповів про виконання завдання. Пізніше мені сказали, що розвідка нам дякує за те, що ми це зробили, тому що трохи їх затримали. А вже після полону мені Данька Мурашка скинув це відео, каже: «Андрюлік, стільки ти ходив, каже, в той день з 3». Я кажу: «Да, все-таки то було ПЗРК». Ну і третій бойовий в цей же день вже був у мене ближче під вечір, теж на Херсонський напрямок. Я тоді не спрацював, тому що я бачив теж пуски з землі, але вони були доволі далекі. Я впав понижче, відстріляв теплові ловушки і просто повернувся назад на аеродрому виліту без роботи. І четвертий бойовий, зранку будять. Кажуть, треба сходити. Не треба, то треба. Знову той же самий Антонівський міст, третій раз уже на нього. Зранку ми злетіли, ми дуже не встигали, тому що нам сказали, що це буде масований удар нанесено по скупченню живої сили техніки противника. Але ми прилетіли трохи пізніше. Як мені потім сказали, масованого удару ніяк не склалося, тому що там не тільки у нас не виходило, а й у інших не вийшло. Ну і, коротше, вийшло, що ми прилетіли вдвох, мене збили. Ведений, дякувати Богу, повернувся назад, доповів, що мене збили. Хлопці не знали, що зі мною. Потім з інтерв'ю вони вже дізналися, що я в полоні. Про обмін я дізнався 18 квітня і ввечері. І то не зовсім про обмін. Нам просто ввечері прийшли, назвали прізвище, сказали зібрати речі і бути завтра готовими. Тобто це могло бути як і перевід просто в інше місце, так і міг статися обмін. Проте, оскільки я розумів, що я лежачий, що я не можу сам пересуватися, це вже включилася просто логіка. От після цих слів, коли назвали наші прізвища, нас, здається, тоді 5 чи 6 чоловік назвали, я зрозумів, що мене не можуть просто перевезти кудись в інше місце просто так. Не складалося, що там люди ходять на своїх ногах, можуть самі переміщуватись, а я лежу на ліжку і не переміщуюся, мене перевозять. Тому в мене зразу зародилася думка, що нарешті це обмін. І на ранок дійсно нас погрузили, хлопців всіх посадили в Урал, мене поклали в швидку, і ми поїхали. Я знаю точно, що ми їхали десь через Запорізьку область і, по-моєму, проїжджали Мелітополь. Ворожі сили стояли на пагорбі, і причому доволі такий крутий пагорб. Був з'їзд крутий вниз, наші ще всі, пам'ятаю, вигрузилися на горі і пішли пішки вниз, а мене швидкою довезли прямо донизу, там наші забрали мене на ноші. І понесли до мосту. Міст був зруйнований, тому, я так розумію, і вибрали це місце для обміну. Перенесли на той бік річечки, там маленька річечка. Ми обходили якраз під мостом, оскільки по мосту не було змоги. Піднялися нагору, посадили в автобуси. Було шикування ще, тобто перевіряли, кого міняють. Тобто як з їхнього боку, так і з нашого боку. А потім дві колони, отак, ворожих полонених і наших полонених, пройшлися назустріч один одному, погрузилися в автобуси і поїхали. Ми вже раділи, а ті, хто нас забирали, сказали: хлопці, не радійте, давайте до лікарні доїдемо. Поки перебував в полоні, були такі відчуття іноді, що мене всі кинули, я нікому вже не потрібен, тобто про обмін ніяких рухів немає, про мене всі забули. Я все одно лежав там, сподівався. Я існував, грубо кажучи, існував. Але зараз я вже, звичайно, розумію, що це було не так вже й довго, всього 2 місяці. Тобто порівняння, все пізнається в порівнянні. Подивитися, скільки зараз наші хлопці вже там перебувають в полоні. І це все не так просто зробити. Багато чого залежить від ворожої сторони саме. Самі перші відчуття, це от якраз коли нас перенесли через цей міст, через цю річечку, ти вже такі якісь відчуття суміжні. Ти думаєш, Господи, вже. Так буде обідно, якщо зараз по нам чимось почнуть гатити і отак от тупо померти. Все одно
в тебе вже не ті відчуття, що були в полоні, що ти можеш померти невідомо від чого, а ти вже в тебе є ціль, мета, ти їдеш вже додому, ти скоро побачиш рідних, в тебе ще більше прокидається віра. Мене поклали там, де сумки, в цьому двохповерховому автобусі. Дали тоді сухпай наш, багетики там були оці з паштетом, блін, які вони були смачні на той момент. Потім хтось там крикнув «Слава Україні!», ми всім автобусом просто одним хором, без підготовки, «Героям слава!» відповіли. Коли вже нас привезли в Запоріжжя, нас повиносили з автобуса, погрузили на швидку і кожному дали по звичайненькому телефону сімку, щоб кожен міг подзвонити. Перший, кого я набрав, це на той момент ще дівчину, зараз дружину, але вона не взяла слухавку. По-перше, невідомий номер, по-друге, може, зайнята була. Потім я зразу, не пам'ятаю, чи маму, чи тата набрав. Сказав, що я повернувся, все нормально. І щось поговорив буквально 2 хвилини. І щось вона там ще питала, але я бачу, що вже дзвонить дівчина. Я кажу, все, ма, давай, вже потім поговоримо. Хочу, взяти слухавку, Юля дзвонить. Взяв слухавку від дружини, вона розплакалась, вона якраз автобусом їхала в село до бабусі. Розплакалась, каже, блін, поганий зв'язок, я ще й слухавку не взяла. Сказала, що дуже рада. Та це були бурхливі емоції, з мене наче виривався фонтан позитиву, я не знаю. Ось такі відчуття, отак їх можу описати. Що я можу сказати про льотчика Красноярцева, який кидав бомби по Чернігову, по житловим районам? Щоб його слова підвести під правду, це вороги мали просто посадити якогось бомжа на якомусь там автопілоті і запрограмувати його політ, де само воно скинеться. Тоді він дійсно міг не знати. Але це все сказки, таке просто неможливо. Льотчик готується до бойового виліту, тим паче він промальовує всі райони, враховуючи те, що навігація може в будь-який момент відмовити, він має по кущам, по деревам знайти дорогу як до місця виконання завдання, так і повернутися на свій аеродром виліту. Тому це просто неможливо, або це говорить про непрофесіоналізм льотчика. Мені згадався такий цікавий момент, це було в Дніпрі. Я ж під'їжджаю до лікаря, вони ж там поробили рентгени. Він до мене зайшов, а я потім сів на візок, з ним поїхав, під'їжджаю до нього. Кажу, а що в мене далі взагалі з ногами будуть там? Я буду ходити? Каже, будеш бігати 100-метровку, за 14 секунд. Я такий кажу, а якщо я, до війни за 15 бігав? Тобто, ще швидше бігатиму. Посміялися. Бігати, на жаль, зараз не можу. Поставили ортодрез, тобто зафіксували гомілкостопний суглоб, лівий він не рухається. Правий ще поки що при житті, проте теж, на жаль, іде регресивний стан. Коли евакуювали у Львів, теж поклали в палату. Ще мені було дуже цікаво, що всі травматологічні відділення чомусь на 7-8 поверхах. Забавно так стало, що ліфтом доводилось кататись. І коли поклали в палату, я ж очікував, що ж буде далі. І зачіпав лікарів, вони кажуть, треба робити операцію, треба робити, але не роблять і не роблять. Я думаю, що ж таке, невже не треба? Не треба їм щоб я продовжував військову службу, щоб мене якомога швидше відновити. А потім мені якось лікар сказав, що у нас зараз багато інфекцій, і ми не хочемо тобі її занести. В тебе дуже складні операції будуть тривалі, там треба буде, збирати кісточки, суглоби по частинам. І тому, ми тебе подаємо на програму лікування за кордон. Саме перше це було місто Запоріжжя, яка саме лікарня, я вже не згадаю. В Запоріжжі я переночував, потім Дніпро, 2 дні в Дніпрі і евакуація на Львів, де я пробув уже приблизно місяць. І 19 травня я полетів в Іспанію на довготривале лікування. Нас доволі швидко почали оперувати. Тобто мою першу операцію зробили в липні місяці. Мені прооперували спину. Мені поставили транспедикулярну систему. Це була перша операція, а потім почали вже займатися ногами.
Прогнози були різні. Я дуже хотів зберегти суглоб свій на лівій нозі. Лікарі казали, що це буде важко зробити, але погодились, і тому поставили спершу пластини туди в ліву ногу. Я її пробував розробляти, ходив, багато наполегливо працював. Проте той суглоб не прижився, були просто адські болі, знеболювальні не дуже допомагали. Я звернувся з цим питанням до лікаря, що воно болить, нічого не відбувається. Він каже, це те, про що я тобі казав. Тут допоможе тільки фіксування суглобу і все. Так, я все ж таки погодився через великий біль, жаль, тому що я розумів, що метал в організмі – це автоматичне списання зльотної роботи. Я дуже цього не хотів, я дуже хотів відновитися. Недалеко від нас був аеродром в тому місті, де я лікувався. І якраз десь кілометра 2 це був початок глісади, початок зниження при заході на посадку. І я часто бачив літаки НАТО там, різного типажу, в основному це були F-18. І я ж запитав одного разу одну з волонтерів, кажу, а тут типу військова база? І тоді ще був начальник цього шпиталю. Він сказав, да, тут типу аеродром, і я кажу, обов'язково тобі організую зустріч з пілотами з цього аеродрому. І дійсно, буквально через пару тижнів, може через тиждень, до мене прийшло 2 іспанських льотчика. Ми багато спілкувались, їм було дуже цікаво дізнатися про мій бойовий досвід, як то все у нас відбувалось. Вони багато чому дивувались. Я теж багато чому дивувався, тому що на той момент мені було 24 роки, здається. Їм було 26 і 27, і вони запитали мене, а скільки ж в тебе нальоту? Я кажу, 250 годин. Вони такі, той, якому 26, каже, в мене 800 годин нальоту, а той, якому 27, каже, в мене майже 2000 годин нальоту. І я такий, круто. Було трохи прикрувато, але я розумію, що це те, до чого якраз нам і треба йти, чого нам треба досягти, це такого рівня підготовки, щоб ми завжди могли стати на захист нашої держави. Проте, навіть незважаючи на те, що у нас був такий рівень підготовки, наші пілоти і досі тримають наше небо, наші льотчики. Досвід – це не найголовніше, що має бути. Найголовніше, мені здається, це вольовий дух. І на самий кінець нашої розмови я їм кажу, мужики, у вас тут 2 кілометри всього від шпиталя глісада проходить. Ви ж можете відхилитись трохи? Кажуть, все, взагалі без питань. І в той же вечір, як ми з ними поговорили, заходить на посадку молодший з них на F-18, і він отак просто напроти мого вікна включає форсажі. З'являється морковка, короткочасно, він привітався просто на 2 секунди і вимкнув їх. Я зрозумів, що то він, тому що він мені це озвучив, що він це зробить. Мені було дуже приємно. Тоді піднявся такий гарний рьов, тому що форсажі – це доволі гучна штучка. А на другий день, на другий ранок ми обмінялися інстаграмами, і ми домовилися, що вони в таку-то годину будуть летіти. І тут я дійсно чую, летять, вони прямо у мене над вікном пройшлися парою доволі низько, прямо над шпиталем. Для мене це було так захопливо, так було приємно, що вони це зробили саме для мене. Я тоді зрозумів, що у нас яка не яка, але за кордону є міцна підтримка. Вставати на візок я почав ще в полоні. І це я почав робити десь через 2 тижні, хоча мені не рекомендували. Але я не посидючий сам по собі, і мені хотілося якогось руху, бо не можу я просто лежати в ліжку. І там навіть у нас на ліжку була така перекладина згори, на неї вішався трикутник, щоб тим, кому важко вставати, вставали. Я вже дійшло до того, що я отак сідав боком, брався за цю перекладину і підтягувався отак на ній. А от вставати на ногу я почав ще навіть до перших операцій, спираючись на таку каталочку, тобто спереду. Це знаєте, у бабусі 4 ноги, а мені дали щось на кшталт такого, я все по ній так і потроху і ходив. Спираючись на праву основному ногу, на ліву менше. А ходити саме відновлюватись, вже, щоб це було саме відновлення. Тобто це була ходьба просто для себе, щоб я не хотів залежуватись. Можливо, там щось на мишці десь на якісь і впливало.
Тому що мені коли зробили операції, я все одно певний час ще лежав. Спину зробили, лежав там десь тиждень-два, тільки після цього почав вставати. І знову ж таки, спершу на візочку, потім тільки на ноги. Потім ноги зробили, знову лежиш тиждень-два і тільки потім починаєш вставати. Ходити саме на реабілітацію вже після операції я почав якраз десь у серпні місяці. Я почав, щоб навчитися ходити без милиць, тому що я ходив весь час на милицях. Це був басейн у них там спеціальний, 3-поверховий. Тобто ти заходиш в нього, йдеш по ободкам і спускаєшся на самий перший поверх, на самий нижній, це тобі там води десь ось тут по шиї, і починаєш потроху вчитись ходити. Спершу я тримався за поручень, ходив, потім уже без поручня почав там ходити. Було дуже приємно, коли я десь через місяць-півтора вийшов на середній поверх. Я зрозумів, що там вже ж важче стояти, тому що на середньому там вже по пояс і трохи додається маси. Але що я там зміг нормально ходити, і була вже радість, я розумів, що в мене йде все-таки все на покращення. А коли я вийшов на 3-й поверх, там взагалі десь по пояс води, то моїм радощам не було приділу, і навіть десь на 3-й вже мій похід, от саме на цьому поверсі, я коли прийшов, я зазвичай ходив з милицями туди, а це я пішов з однією милицею, об цей тримався, а тут я взагалі лишив і просто тримаючись за це, я так пішов на своїх двох. По прогнозам від іспанських лікарів, мене цікавив найбільше прогноз, чи буду я літати, чи ні. Але чи буду я літати, чи ні, у нас керує тільки один наказ, це 602-й наказ Міністерства оборони України, медичний, про допуски льотного складу по медицині. І вони його не знають, вони не могли ним керуватися. І вони навіть не могли сказати на прикладі своїх льотчиків, Тому у них прогнози були, що я буду ходити. Це максимальні прогнози, все. Я хотів після повернення з лікування, реабілітації продовжити літати. Я зі військової служби не виключався. Тобто я весь час продовжував військову службу, просто проходив лікування під час військової служби. Після повернення з Іспанії мене очікувала обов'язкова льотно-лікарська комісія, на якій я, на жаль, почув той вирок, якого я так боявся, непридатний до виконання польотів. З цим вироком потім мені хотіли встановити непридатний до військової служби, проте я попросився, і у нас дійсно таке передбачено, за власним бажанням можна давати допуск до проходження служби в ТЦК та СП, там, підрозділах забезпечення, в навчальних закладах. Я продовжив службу в своїй рідній бригаді, просто на іншій посаді, на посаді психолога. Я пробув там доволі тривалий термін війни, якщо враховувати, це десь було 1,5 роки. І через 1,5 роки в мене знову з'явилась можливість літати. Мотивацією найбільшою було це сім'я і рідні, тому що я не хотів, щоб в наші будинки прийшли вороги і почали диктувати свої правила, почали нищити нашу історію, наші звичаї, нашу мову в кінці кінців. І тому для мене це було найбільшою мотивацією. Я хотів ще зробити хоча б якийсь внесок, і далі хочу зробити ще якийсь внесок в нашу спільну перемогу, у відстоювання нашої нації, збереження наших родин і сімей. І другим фактором мотивації це була моя дівчина. Я не говорив цього раніше, але коли катапультувався, мене притисло, після влучання ракети притисло до кабіни, і я не міг нащупати ручку катапультування рукою. І був момент, що я вже здався. Я сказав, та все вже, пора падати, пора помирати. І в цей момент я закрив очі і побачив її. От у мене її образ з'явився перед очима. І тоді я сказав, ні, хочу побачити вживу ще. І тоді я вже опустив через силу голову, я побачив очима ручку, взявся за неї і витягнув. Тому
я цим і далі жив, я розумів, що я хочу її ще побачити вживу. Коли побачив, я розумів, що я хочу це робити постійно. Хочу бачити її постійно. Зараз вона, на жаль, ображається на мене часто через те, що я весь в роботі. Ну, тому що це перший фактор. Це зробити якийсь внесок задля нашого майбутнього спокою. Не так часто її бачу, проте я впевнений, що після нашої перемоги я вже зможу нарешті піти на відпочинок і вже буду приділяти увесь час тільки їй та рідним. Я майже 24/7 спілкувався зі своєю дівчиною. Я приїхав в Іспанію. По-перше, коли я їхав, вона ж розуміла, що я туди їду, ми з нею, вона мене проводжала. І я сказав, я думаю, зараз там 1,5-2 місяці і все, і назад. І я вірив в це, я сам собі казав, що так і буде. Там зроблять швидко ті операції, декілька, що там треба, і все. А на реабілітацію вже до нас, на неньку. І тут проходить місяць, а в мене взагалі ніяких суїв. Мені там поробили деякі дослідження, а операція досі не призначена. Що ти там, в Україні будеш робити зараз? Їдь до мене, будеш допомагати мені, приходити. Мені буде якось спокійніше, що ти не там, а тут. І вона все-таки погодилась. Через місяць після мого прибуття туди вона приїхала і вже в основному була зі мною біля мене. Трохи згодом ми вже почали виїжджати на вулицю на візку. Потім, коли я почав ходити, ми вже і ходили десь прогулюватись там. Я освідчився своїй дружині в Україні. Коли я повернувся з полону і мене привезли у Львів, по-моєму, на наступний день чи через 2 у дружини вийшло приїхати. І я попросив свого однокурсника, який теж був у Львові, щоб він купив квіти. А сестру дружини попросив, щоб вона купила обручку. І коли вони прийшли всі разом, тобто, яка у мене була домовленість, що сестра дружини приходить до мене, приносить мені обручку зарання, а потім, уже, коли дружина приходить, в мене вже і квіти, і обручка, я їй роблю освідчення. Але у сестри все пішло не по плану. Вона приїхала, вона купила обручку, але приїхала вже разом з моєю дружиною. Вони підійшли туди на КПП біля цієї лікарні. Вони сказали, ми можемо пустити тільки когось одного. Вони мені дзвонять, кажуть про це. І я кажу дружині, а нехай спершу сестра твоя зайде. Вона каже, що це за приколи? Може мені взагалі не треба було приїжджати? Я кажу, да ні, вибач, так просто треба. І все-таки, заходить перша сестра, я кажу, тобі підстава, Люба. Вона каже, пробач, так вийшло. Вона мені дає цю обручку, біжить назад, вони міняються з моєю дружиною, дружина піднімається до мене, йде вся в сльозах, бачить мене, я на візочку до неї їду, ми обнімаємось, вона там, плаче, не може. І потім же я її відвожу на диванчик, вона каже, що це за приколи? Я такий кажу, вибач, так треба було. І кажу, я на коліно зараз стати не можу, але кажу, хочу дуже це зробити. І достаю обручку, відкриваю, кажу, ти вийдеш за мене. І вона заплакала, зробила ось так от. Ми поцілувались, я був на 7-му небі від щастя, тому що для мене це було дуже важливо. Я вважаю, що це людина, яка врятувала мені тоді життя. Квіти мій друг теж не встиг принести. Він їх приніс десь через годину після того, як я вже освідчився, і ми сиділи там на диванчику, спілкувалися. Я такий, Льоха, кажу, це тобі доповнення до освідчення. Я родом з Чернігівської області. В родині в мене є військові, це тато. Хоча він родом з Росії, з Удмуртії, проте він по життю так склалося, що служив в Германії, потім його направили ліквідатором наслідків на ЧАЕС, і потім він продовжив службу вже в Чернігівській області. Він зараз абсолютно не розуміє наших сусідів, він відрікається від того, навіть, що він там народився. І навіть враховуючи, що йому важко, дуже важко говорити українською мовою, то він навіть ламаною намагається щось іноді говорити. Саме до авіації любов мені привив Чернігівський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Вирішив вступити до Чернігівського ліцею через те, що я ще з дитинства марив військовою службою, мені подобалося це все. Військова форма, фільми військові про війну.
Хоча який же ж я дурний тоді був, краще б не було цієї всієї війни і нічого всього. Плюс в мене тато мисливець, ми з ним полювали, ходили. Тобто зі зброєю я був знайомий, там, він потім ще й там купив воздушку, пневматичний пістолет. І мені це все подобалось, то чому би не піти в Чернігівський ліцей? По-перше, не так вже й далеко, і по-друге, все ж таки те, що я хотів, військова форма. Ну от ми прийшли туди, але додам до того, що мені завжди хотілося відчути політ. Тобто я постійно кричав, дивився в небо і кричав «Масальот, масальот!». Ще коли малив був, на городі там картоплю копали, дивлюсь, літак летить, і так постійно хотілося, бо вертольот якийсь пролітає. Дуже хотілося політати, проте мені здавалося, що в мене ніколи не вийде цього. Бо я малий був, не розумів, як це взагалі відбувається. А потім трохи вже згодом пішов в Чернігівський ліцей. Там синя форма льотна. Там багато чого залишилося з Чернігівського військового вищого училища льотчиків. Там музей авіаційний. Багато командирів зводів було саме авіаційного персоналу, колишній інженерно-авіаційний склад. Також були льотчики в управлінні ліцею, з якими ми спілкувалися, нам цікаво було їх послухати. Але коли вже підходив час до випуску з ліцею, нам сказав, мені принаймні мій командир зводу сказав, та навіть не пробуйте на льотчика поступати, то, що він каже, вас там вивернуть наізнанку по здоров'ю. Дуже важко туди попасти. Я якось так прислухався, і коли вже, але все одно хотів хупс, я все одно хотів літати, я думаю, може на вертольот буде легше. Я подавав документи на вертольотчика. А вже коли настав час мандатної комісії, мене викликали другим. Я зайшов, і голова мандатної комісії говорить: Андрій Олегович, так сталося, що ви прийшли на льотчика. Я такий в ступор такий. Я ж не подавав на льотчика. Кажу, я ж не подавав документи на льотчика, тільки на вертольотчика. Каже, так по вашим результатам сталося, що ви будете льотчиком. Каже, не підведете? Кажу, та ні, не підведу. Льотчиком то льотчиком. В університеті в різні часи була різна програма підготовки, але ми застали, саме у нас програма підготовки включала, це другий курс підготовки на легкомоторних літаках ХАЗ-30 Харківського авіаційного заводу. Третій, четвертий курс – це підготовка на чешських літаках Л-39 Літабла. І п'ятий курс нас вже готували усіх на бойову авіацію. Ми готувалися безпосередньо на Су-25. З ліцею, з мого взводу, на жаль, були бажаючі, але, на жаль, жоден з них не зміг прийти саме на льотчика. Там, звідки я родом, є ще один льотчик Су-25-го. Це той самий Пумба, у якого ви брали вже інтерв'ю перед цим. І в мене з ним така цікава історія. Він вчився зі мною в одній гімназії, в тому містечку, де ми жили. І ми ще тоді так трохи спілкувалися. З гімназії він поступив в Чернігівський ліцей. І я через рік, бо він на рік старше за мене, через рік я теж поступив в Чернігівський ліцей. В Чернігівському ліцеї ми вже стали більше спілкуватися, ніж до цього. Тому що нас вже щось більше об'єднувало. І от після ліцею він теж вирішив вступати в ХНУПС. Я теж готувався, я ще з зими, з другого курсу, дзвонив йому постійно, теж з ним консультувався. Давай, допомагай мені, що там, як, взагалі важко, не важко, що там треба. Він мені надавав усі консультації. Через рік вже в ХУПС за ним поступив. Потім вчимося, все нормально, спілкуємось періодично. І тут його розподіляють в штурмову авіацію. І через рік я теж прошуся в штурмову авіацію, тобто йду далі за ним по стопам. Він випускається, приходить в Миколаїв, я теж через рік приходжу за ним в Миколаїв. Тобто так от я за ним по стопам йшов, так по стопам ми трохи встигли повоювати разом. Не пліч-опліч, на жаль, але я думаю, у нас ще все попереду. Для мене небо зараз – це спокій, умиротворення. Це те, чим я живу, в принципі. Це одна з стихій, в якій я відчуваю себе як вдома. Друга стихія – це вода. Займаюся теж підводним плаванням. Мені там аналогічна тиша, спокій.
єднання з гармонією, з природою, романтика. Ну і небезпека, звичайно. На жаль, зараз це у нас небезпека. Під час лікування в Іспанії мені ще дуже допомагав з вірою в себе от саме Даня Мурашко. Він мене постійно підтримував. Він казав: Андрюха, ми ще політаємо разом. І за місяць до його загибелі, після Нового року, ну, менше ніж за місяць, ми з ним спілкувалися. І він скаже: ми обов'язково з тобою пролетимось на параді. На параді перемоги. Але так сталося, що він загинув. Він, на жаль, не зможе вже зробити того фізично, але це для мене тепер своя власна ціль, мета – пролетіти на параді з ним духовно. Це така собі обіцянка собі і, можливо, йому. Я в цьому році пройшов медичну комісію, отримав так довгоочікуваний допуск до виконання польотів. На жаль, не на всій техніці, проте я продовжу літати.